главное, отойди. Сатана, нечисто сила. Быстро, сатана. Сатана, нечисто. Быстро, сатана. Аймонах. Иди отсюда. Я понимаю, чего рука не падает? Так потише, что она не маленький. Не ходит в меню. Багато всякого бачив. Вон уже царапали, его тащили. За що? А хто тащив? Да, вот милиція. Здоровенські мужики, за те, що з плакатом вийшов чоловік. А, катана. Не хулігани. Питання власть. Власть – це народ. І якщо народ готовий себе захищати, то буде захищати. Та нехай здорові вже побудуть. Ганьба! Ганьба!